Значить, хочу показати самий спосіб, самий кращий, як цідити сік з берези і безпечний для неї, вона саме менш травм отримує. Ось сверло в нас таке, десь 20-те. Сверло шуруповерте на акумуляторові. То не 12-те. А, 12-те сверло. Сокирка, бутилка і трава. Саме обична суха трава. Мичка. Значить, що ми починаємо? Саме перше, дивимося приблизно висоту. Висота в нас є приблизно. Чуть зачищаємо кору. Так. Підготовили. Беремо на сантиметра 3 десь вище бутилки, вище горлечка. Хорошо, Андрій, старайся акумулятора економити. Витяг стружку. Так, тепер знаходимо відповідного діаметра клиночок з дерева. Траву вдвоє беремо. І вона поки не мокне, то по дереві чуть буде бігти, але взагалі ножом краще відрізати траву, але ножа забувся взяти. І такий фостик сантиметрів 7, уставляємо 5. Пальцем треба для дерева прижати. Скрутити треба. Не навпроти, щоб краї забирало. О, тут ще. І біжить на сік, хорошо. Ставимо бутилку. В даному випадку рекламуємо Пепсі. Що Пепсі це погано, а сок це хорошо. І отак у нас чудово біжить сік. Безпечно, хорошо біжить сок і ви березу не травмуєте. Ось, друзі, для вас наглядний приклад. Це 2 роки тому сверлилося. Як бачимо, великої травми дерево не отримало. Так, видно, але не такі травми, як після залізних клинків. Ось бачимо, так. Тому, друзі, треба поважати природу, поважати дерева і глядіти її, тому що її небагато в нас залишилося. Багато берез ми вже підбили, сік біжить хорошо. І заготовляємо. Сьогодні в нас вже 2-й день, як заготовляємо сік. Обов'язково, друзі, обов'язково треба підпирати бутилки палками якимись, не знаю. Ну, в даному випадку я так їх підставляю, щоб вони не падали. Бо, наприклад, за ніч, коли вітер сильний, можуть вони попадати і ваш сік просто вибіжить на землю. Буде даремна праця. Тому обов'язково підстрахуйте, щоб вони не впали. Хочу сказати, що сік ми заготовляємо чисто для себе. Не продаємо його і ніколи не продавали. Чисто для своєї сім'ї ми заготовляємо його. От, є люди, які продають його. Ну, це для них заробіток, для інших людей це добре, що мають можливість купити натуральний продукт. От, але хто як живе. Ми чисто для себе заготовляємо його. І так, ми використовуємо 1,5-літрові бутилки, але краще використовувати 2-літрові, тому що за ніч багато соку вибігає за бутилку. Я, звісно, хочу це і справити з часом. Ну, як з часом? На наступний рік. Хоча, можливо, і не будемо заготовляти на наступний рік, тому що бувало таке пару разів вже, що заготовимо і на 2 роки його хватає. Тому краще використовувати 2-літрові бутилки, а то й 3-літрові по можливості. Ну і 2-літрових було б достатньо, в принципі.
І сік заготовляти корисно дуже. Тому що він промиває наші почки. Це навіть лікарі рекомендують. Навіть не рекомендують, а настоюють на цьому, щоб обов'язково пили сік берези. Тому що в ньому багато корисних речовин і наші почки вони дуже промиваються. Що таке наші почки? Це фільтри в організмі, які очищають наш організм від всяких шкідливих речовин. От, наприклад, напітки, якщо п'ємо, да, там багато в них всяких цих порошків, добавок, і їх взагалі не рекомендують пити, тому що вони дуже вредні. В мене таке було, що я деякий період дуже сильних пив, багато, там всякі ці пепсі-кола, кока-кола, звичайний сітро. І пройшов деякий час, я дуже сильно мучився з почками, тому що почалися камінці в почках, пісок пішов, і дуже сильно мучився, я їх перестав пити, життя провчило. Тому пийте сік березовий, він дуже корисний, він вимиває всі погані речовини з нашого організму. Користуйтеся природнім ресурсом, він безкоштовний, але майте повагу до природи, не травмуйте дерева клинками, є залізними клинками підбивають, я вже казав. Дуже травмують дерева і навіть берези можуть засихати, пропадати. Тому шкодуйте нашу природу, тому що вона для нас дає багато корисних ресурсів. Всього, всім добра, здоров'я, до нових зустрічей. Пока.